Як подолати алкоголізм серед молоді? Над цим міркували вчені та студенти з України, Росії, Білорусі та Італії. Міжнародний діалог відбувся в рамках онлайн-конференції, яку вперше провели на базі факультету психології, економіки та управління Донбаського державного педагогічного університету. У нас вже до цього були определені дослідження, які ми спільно планували опублікувати. І це натолкнуло на мисль, що ми можемо, в принципі, організувати конференцію. Цього разу вирішили підняти давно наболілу тему здоров'я молоді, а саме як допомогти дорослим дітям, які виросли у родині, де алкоголіками були і мати, і тато. Психологія як наука знаходиться ще на путі дослідження і пошуку вирішення проблеми алкоголізму і наркоманії. Керівники державних вишів Донбаського та Білоруського педагогічного, Забайкальського та Флорентійського університетів привітали своїх колег-науковців і конференція розпочалася. Мінчани продемонстрували виставу на тему, яка розкриває проблему алкоголізму молоді. Зі слів російських вчених, сьогодні смак спиртного напою відомий не тільки 11-річним підліткам, а й 9 і навіть 6-річним дітям. Росія сьогодні має найбільшу смертність внаслідок споживання спиртного. Італійці б'ють тривогу, бо їх молодь збільшує дозу випитого спиртного великими темпами, чим наближається до показників північних країн. Шляхи рішення даної проблеми кожна країна пропонувала свої. В Україні, Білорусі та Росії зусилля спрямовані на індивідуальну роботу. Також пропонують на державному рівні заборонити рекламу спиртного. Італійці пропонують комплексний підхід. У виправленні молодого алкоголіка має брати участь і держава, і індивідуум, і його оточення. Вся родина повинна разом з алкоголіком повністю відмовитися від споживання спиртного назавжди. Важливим професор Анаїт Милоян вважає поглиблення роботи з родиною та оточення молодих алкоголіків. Ну, нет, к сожалению, центрів, де є системний підхід, де працюють як з людьми, у яких є проблеми, так і з їх членами сім'ї. Проведена міжнародна науково-практична онлайн-конференція розширила рамки світогляду учасників, показала нові шляхи вирішення проблем молоді. То, что мы сегодня увидели, это не безразличие наших стран Беларуси, России, Украины к этой проблеме. Конференция торкнулася тільки одного з чисельних питань у галузі психології, які ще мають опрацювати молоді психологи, що прийдуть до лав Донбаського державного педагогічного університету.